Щастя. Ми всі хочемо щастя, але не всі знають. Для щастя так мало потрібно і так багато часу, щоб це зрозуміти. Справжнє щастя – це коли двоє людей поруч, коли проходить не один десяток років, а вони один одному мають що сказати. Справжнє щастя – це коли діти, внуки бігають, коли вони здорові. А наші діти, внуки, вони ж такі цікаві, вони сучасні, вони такі розумні. Ми такі не були, не були. От я так люблю своїх внуків, я розказую їм казки, а вони такі цікаві коментарі роблять, що ви собі не уявляєте. От я розказую про Колобка. Розказала про Колобка і роблю такий висновок, що бач, Колобок був неслухняний. Він втік від баби, від діда, і його з'їли. А мій маленький Михайлик, внук, самий молодший, каже, бабусю, ти не права. Добре, що втік, баба з дідом його все одно би з'їли. А так він ще й світу побачив. Старшому внукові вже 11 років, буде через кілька днів. Він також має таке гарне почуття гумору. Невістка вдягла нову сукню і каже, Костя, подивись, ну як ти думаєш, як вона на мені сидить? А він каже, мамо, на тобі навіть мухи хорошо сидять. Не треба навіть анекдот придумувати. От прямо, прямо з життя. Що би ми робили без своїх дітей? Які вони цікаві. От уявіть собі картинку, мама вдягає шубу, а маленька донечка каже, мамо, твоя шуба, це продукт страждання тварини. А мама очі витрачила, каже, не кажи так про свого тата. І в мене є дочка, і вона вже давно виросла, і ми з нею подаруємо вам нову пісню. Пісню про щастя. Пісню «Вмійте бути щасливими, вмійте радіти». Зустрічайте Катерина Фаліон і Наталя Фаліон. І тамбурін. І тамбурін. Поїхали! Отямтесь, люди, вони похмурі ходять всюди, не радіють, бо не вміють цінувати, зберігати, захищати. Це те, що мають, тільки лають, тільки заздрять, а я хочу їм сказати. День прийде, зміняє нічого обов'язково, хмари розійдуться, геть і це чудово. Сонце сходить кожен ранок лиш для тебе, поцілунок, чашка кави, все, що треба. Вмійте радіти, смійтесь, як діти, даруйте квіти і почуття. Твої очі для мене сяють, обнімають, надихають, і я знаю, що це щастя. Серце тріпоче,
це чудово. Сонце сходить кожен ранок лиш для тебе. Поцілунок, чашка кави, все, що треба. Вмійте радіти, смійтесь, як діти. Даруйте квіти і почуття. Вмійте прощати, не обіцяти. Дякую. Дякую, Доню. Дякую вам. Тож вмійте радіти. Якщо смішно, смійтесь. Не зважайте на те, що скаже сусід. Бо зазвичай сусіди, вони всі в тренді. Трендять, де треба і де не треба. Ой, діти виростають. І вже з'являється в тебе в сім'ї зять, невістка. В мене хороша невістка. Хороша невістка, така, знаєте, така гарна господиня, так вміє готувати. Ну не все так було, ну не все так було. Було по-всякому. От я їй дзвоню, кажу: «Танюша, скажи, що ж ти там в борщ клала?» А вона: «Мамо, це секретний рецепт. Кажи швидко, бо я в реанімації, і врачі не знають, що вколоти після твого борщу». Навчилася, навчилася борщі готувати. Моєму синові дуже повезло. Вона в нього, знаєте, як кішечка. Мурликає і треться. Мурликає зранку, мурликає в обід, мурликає ввечері. Боже, мій син одного разу сказав: «Люди добрі, коли в неї вже голова буде боліти?» І зараз вона вам подарує пісню таку веселу, як сама. «Помідори, помідори». Помідори на городі посадила навесні, а вони повиростали і великі, і рясні. Як тут можна не вживати валідол і алкоголь? На городі виростають, а за пазухою роль. Помідори, помідори, а я дітка хоч куда. На городі цілі гори, а під блузкою ерунда. Помідори, помідори, добре хоче винограда. Тягну плаття і підбори, і піду на променад. Посадила помідори, та й по межі огірки. Головне, щоб не пропали від ворожої руки. Поклопила, обробила і чекаю врожаї. Відчувай, що потрібно обробити і свої. Помідори, помідори, а я дітка хоч куда. На городі цілі гори, а під блузкою ерунда. Помідори, помідори, добре хоче винограда. Тягну плаття і підбори, і піду на променад. Помідори, помідори, а я дітка хоч куда. На городі цілі гори, а під блузкою ерунда. Помідори, помідори, добре хоче винограда. Тягну плаття і підбори, і піду на променад. Помідори червоніють не по днях, а по часах. Я коханому зізналась при вечірніх ліхтарях. Все як було, розказала, показала все як є. Бо великі помідори, це звичайно не моє. Помідори, помідори, а я дітка хоч куда. На городі цілі гори, а під блузкою ерунда. Помідори, помідори, добре хоче винограда.
Зараз звертаюся до чоловіків. Ой, чоловіки, чоловіки. Ви такі різні. Зараз є чоловіки 3D, 3B і 3T. 3D – це дерево, дім, діти. 3B – це баби, баня, бабло. І 3T – це тапочки, тахта, телевізор. От на такі категорії. А ви ще такі, як коктейлі. Є кислі, є солодкі, є слабкі, безалкогольні, а є алкогольні і навіть дуже алкогольні. Ой, чоловіки, ви знаєте, за вами так треба дивитися. У мене Люська має таку проблему. Вона не має права свого чоловіка випустити без догляду, без нагляду. Кожен раз йому наказує, ти ж дивися, переходи залізну дорогу, дві рельси, дві, а не одну. Бо він один раз одну перейшов, то добре, щоб йшов так по одній рельсі до депо. А якби був навпаки, дійшов би аж до Києва. Ой, чоловіки, чоловіки, у нас навіть пісня є така. Я вас називаю не просто чоловіки, а мужики. Поїхали! Мужики всілякі є, різної породи. Одні мають геморой, а інші заводи. Ти з одним на небесах, а з іншим на суші. Одні в тебе у душі, а інші у душі. Мужики, ох, мужики, таксісти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки, любимо вас ми усіх, мужики. Мужики всілякі є, файні, гонорові. Є маленькі, є худенькі, а є, як я, здорові. Є ледачі, пофігісти, є хазяйновиті. З одними добре у житті, а з іншими у житті. Мужики, ах, мужики, таксісти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки. Любимо вас ми усі, мужики. Мужики, народ такий, на жінок голодний. Той, що дуже говіркий, саме менше годний. З одним рай у шалаші, а з іншим в палаті. Одні в тебе у душі, а інші хай не кажу де. Мужики, ах, мужики, таксісти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки. Любимо вас ми усі, мужики. Мужиків багато є, як бліх на собаці. З одним рай у шалаші, а з іншим в палаці. Заглядай, не заглядай, вліво чи праворуч. Самий кращий той мужик, що з тобою поруч. Мужики, ах, мужики, таксісти, юристи і моряки, політики, критики і фізруки. Любимо вас ми усі, мужики.
Боже, родич. Наталя Івановна. Мужик, Наталя Боже. Івановна. Боже мій. Да, мужик. Хороший мужик. Да. Да? Подивись, як вона подивилась на мене. Ну, да. Біжи, Андрюша, біжи, бо будеш мати вдома розборки. Я вас люблю. Ай, Боже, як хорошо мати своїх людей в кожному городі. Приїжджаєш, а там півзалу родичі, знайомі, друзі. Обов'язково квіти винесуть, щоб не було стидно після концерту, що ніхто не привітав. Ви знаєте, от їхала я на концерт, а в мене сусідка каже: «Боже, Наталю, ти на концерт?» Я кажу: «Ага». «І що, будеш співати пісню «Секс-бомби»?» Я кажу: «Буду, а що?» Вона каже: «Не співай! Наталю, не співай, тобі вже не личить. В нашому віці сексом займатися вже шкідливо. Вже і серце стукає, і голова крутиться, і тиск підскакує, і це ще тільки колготки зняло». А я кажу: «Ну, я не знаю, як ти колготки зняла, а ми співали і будемо співати «Секс-бомби». Надоїла нам бабам корови тої, того час своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям і тюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі бабі. Якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс-бомби, уа-уа, секс-бомби, це дрінь-трава, секс-бомби, гримить село, секс-бомби, усім на зло. От, Боже, а це все пандемія робить, пандемія. Боже, ви знаєте, але є така не байка, порада всім таким, як я, в яких гудзики тріскаються. Ви так, щоб ви знали, що треба робити.
як вдягнули платячку, а воно ну ніяк на тебе не налазить. Викиньте його нафіг і не шкодуйте. Воно не вартує вашої краси, її всю негодно помістити. Ви знаєте, старість вона приходить непомітно, ти так не хочеш змиритися з тим, що тобі вже багато років, а вони ті роки раз за разом все більше і більше. Ну і байдуже, що ти в душі не відчуваєш, але вже все одно, ти би хотіла не знати як, а воно виходить так, як завжди. Ой, ви знаєте, всякі хвороби разом з старістю приходять, але я вам скажу, головне правильні ліки підібрати. Правильні ліки. От мене почали боліти ноги, так? Невістка купила мені гель, кінська сила. То я, не повірите, 3 дні до хати не могла попасти. Все мимо пробігала. Все мимо пробігала, так? Ви знаєте, а якщо у вас, не дай Бог, кашель. Зараз, не дай... ви знаєте, я навіть не знаю, що краще. Зараз кашлянеш в автобусі, ще заб'ють. А ви кашляєте. Народний спосіб є. Пурген. Отако випила пару ложок і йди в людне місце. Там, де людей багато. Ти не те, що не кашлянеш. Ти навіть дихати будеш через раз. А від редикуліту? Гарний спосіб. Від редикуліту це треба переходити дорогу на червоне світло. Ото переходиш, як побачила КамАЗ, куди редикуліт дівся? Біжиш, як горна ялань. Так що до всякої хвороби треба правильний лік. От добре молодим. Вони ще про то не думають. Бо вони... не наче вогонь. Отак і пісня називається. Я не наче вогонь. І подарую її вам, ну, звичайно, моя дочка Катерина Фаліон. А я можу запалити навіть самі сирі дроба. І цілісінькі острова, і ялинку під час Різдва. І мене не зупинити, навіть спецагіна МНС, буде мати серйозний стрес, побачивши цей процес. Я запалюю відразу, навіть без сірників, всіх без виключення мужиків, депутатів і двірників. Просто замикай фазу, панти або пропав, кролик або удав, згасаєш чи запалав. Як п'ятий елемент. І мене не зупинити, я палаю у вогні, мої чари запальні, вибухові руйнівні. Я запалюю не наче самий дорогий бензин, чистий адреналін, віскі і кокаїн. Кожен, хто побачить, має це зрозуміти, краще швидко згоріти, аніж повільно тліти. Бо я наче вогонь, я палю.
Дякую. Я дуже тішусь, коли з мене хтось бере приклад. А знаєте, пів України бере приклад. От люди мого віку, вони відчувають в собі силу, якусь енергію, щось в них пробуджується таке, і вони хочуть бути схожими на нас. Вони активно починають в самодіяльності співати, танцювати. І зараз буде особливий номер. От ми бачили прекрасних діточок колективу естрадного танцю «Мрія», правда? Вони вам сподобалися, такі, такі! А зараз на цю сцену вийдуть їх мами і бабусі. Уявляєте? Зірковий склад старейшини колективу «Мрія». Зустрічайте! Вітя, Вітя, з командою там затемнення зробити повністю. Міша, зараз ти. Це просто бомба! Ви згідні зі мною? Мами, бабусі створили колектив. І керує цим колективом надзвичайно талановита жінка. Хореограф від Бога. Вона і дизайнер, вона постановщик, вона, я не знаю, все на світі в одній особі. Наталя Гаврилюк. І що ви думаєте, коли цього року стало першим питання? Хто буде завідуючим відділом культури? І вона подала свою пропозицію, а їй відмовили. Не потрібні, виявляється, такі люди, щоб керували культурою. Потрібні інші, які чітко виконують чиїсь накази. А про творчість далеко вони не думають. Ай, Боже. А ти чия така? Мамина. А звідки ти прийшла чи приїхала? Я з Києва. Боже, яке чудо маленьке. Мамі вітання передавай. Хай буде здорова, красива, щаслива, любима. І ти рости. І щастя тебе щоб знайшло. І поцілувало в дві щічки. І не тільки в щічки. Біжи. А що я вам казала? От які діти зараз? Я себе уявляю в її віці, я в житті би не вибігла на сцену. А вони отакі розкуті, вони правильні. Саме такими мають, мабуть, бути. Наше майбутнє має бути саме таким сміливим, наглим, впертим, талановитим, безстрашним. Ой, я від теми відійшла, а ми ж продовжуємо. Ви знаєте, я людина сільська, люблю дуже подорожувати, люблю поїздом подорожувати. Самий безпечний вид транспорту. Бо ніколи один поїзд другий не обганяє. Ніколи. І за кермом машиніст з помічником ніколи не цілуються. А як у вагоні? Як у вагоні часом цікаво, не знаєш, хто з тобою буде. От уявіть собі картинку. Купе, жінка на нижній полиці, чоловік на верхній. Жінка відкрила сумку, з сумки достала огурчик, помідорчик, ковбас. Ади. Попутчик на поїзд. Давай ми вклонимося. Титанік в жовтневому палаці. Артист! Біжіть, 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 бо баба ще буде розказувати щось.
Ото в вагоні картинка. Розклала жінка все, ковбаску, чарки витягнула, півлітри витягнула, випила чарку, закусила другу. А мужик на верхній полці заглядає, заглядає, не знає, як розмову почати. А тоді каже: «Жіночко, як вас звати?» А вона каже: «Мужик, ще чарку вип'ю, і звати мене не треба, сама залізу». Я думаю, що саме до таких чоловіків відноситься наш слідуючий гість. Він не буде чекати, коли жінка вилізе на другу полку. Він перший спуститься. Бо в нього такий голос. Він якби в поїзді заспівав, то паралізував би всю залізницю. Бо всі би тільки його слухали. Тож наш зірковий гість Михайло Грицькан. Зустрічайте! Дякую, Наталія. Щастя, здоров'я всім, доброго вечора. Вітаю вас всіх. Дуже добре, що була така пауза невеличка, бо після таких дівчат, як у нас тут танцювали, я вже почав думати і завідувати султаном, да? Що багато жінок мають. Але я вірю в справжнє кохання і всіх сьогодні вітаю святом кохання. Бажаю кохати і бути коханими. Наше кохання є. І воно сьогодні тут. Як є. Вірте в кохання, бо кохання справжнє завжди прийде до вас. Я вдячний моїм друзям Садиба Мюзик, Віталій Ніколаєвич і Ірина Миколаївна, яка запросила на цей феєричний концерт Наталії Іванівни. Оплески їм! У мене кум дуже любить Ваню, але не так часто ходить. Каже, в мужську не інтересно, а в жіночу не пускають. Я кажу, ти приходь до нас, приходь в батальйон. Ми тебе приймемо з задоволенням. І так, баня! Заглядає прямо у ворота, вже поспішає десь після роботи. Будуть поцілунки до самого рання, квіти, подарунки і, звичайно, баня. Баня, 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 квінники дубові, я шикарна пані, простині шовкові. Баня, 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 від пару аж веде, хто не ходить в баню, у баню хай іде. Підкинем жару, гріється парілка, а ми із кумом пара, як пиво і горілка. Скільки б не купили, є завжди бажання, куди б не ходили, головне, щоб баня. Баня, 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 вінники дубові, я шикарна пані, простині шовкові. Баня, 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 від пару аж веде, хто не ходить в баню, у баню хай іде. Поміж чарками дрова підкидає, градус поміж нами також виростає. Розв'язати вміє будь-яке рівняння, зняти аритмію може тільки баня. Баня, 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 вінники дубові, я шикарна пані, простині шовкові. Баня, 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 від пару аж веде, хто не ходить в баню, у баню хай іде. Баня, баня,
додаткові. Баня, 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 від пару аж веде. Хто не ходить в баню, у баню хай іде. Хто не ходить в баню, у баню хай іде. Іди сюди. Кум. Ще й глухий, виявляється. На поклон виходь. Люди тебе полюбили, не тільки я вже ревную. Уже йди. Боже. Кумом так весело жити. Він такий веселий, такий цікавий. Ой, в мене не один кум. Це в мене кум молодий, в мене є ще кум постарше. Вася називається. Каже, Наталко, пам'яті нема. Я кажу, Вася, тренуй, позичай гроші. Тренуй пам'ять, будеш згадувати, кому позичив. Тільки на користь тобі буде. Ой, каже Наталко, я як танк. Я кажу, да, Вася, ти танк, але вже старий. І башня в тебе є, і дуло є, але стріляти ти вже не хочеш. Ай, але він такий заводний, такий веселий. Поїхав в Єгипет на Різдво. Що ви думаєте? Так там 10 днів відривався, що весь отой обслуговуючий персонал прийняв християнство. Отакий в мене веселий кум. Не кум, а кум зараза! Чила я кум одну кругленьку суму, щоб кум собі нарешті баян новий купив. А він така падалюка, лиш гроші взяв у руки, поїхав до району і геть усе пропив. А кум зараза все пропив одразу, за що не знаю, це йому прощаю. А кум зараза все пропив одразу, за що не знаю, це йому прощаю. На баяні грає, на тракторі ганяє, костюм спортивний носить, від фірми Adidas. В руках модна барсетка, димиться сигаретка, і серце завмирає у кожної із нас. А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, це йому прощаю. А кум зараза цілує зразу, за що не знаю, це йому прощаю. Його стала просити садочку покосити, городі покопати, барканчик підлатати. А він така зараза, косу зламав одразу, город не став копати, ліг під парканом спати. А кум зараза заснув одразу, за що не знаю, це йому прощаю. А кум зараза заснув одразу, за що не знаю, це йому прощаю. Thank you.
Дякую. Я впевнена, що кожен свого кума згадав. Хто кума, хто куму. У нас так багато пісень. От сьогодні ми отой новий альбом весь вам подарували. Але є такі пісні, що вже й ми забули, що вони наші. Не те, що ви, глядачі. А часом вони мені пишуть чи дзвонять і запитують, а чого тої чи іншої пісні вже давно не чути. І ми вирішили зробити попурі на оті забучі пісні лісоп'єтного батальйону. Я айлов'ю чесати з бабами язики.
Дякую. Дякую, дякую. Ви знаєте, в мене в колективі одні молодиці. Веселі, особливі, такі цікаві. В мене Людмила ходила в совбез на днях. Я кажу, чого ти поперлась туди? Каже, пенсію хотіла вибити. Я кажу, яку пенсію? Ти ще молода. Вона каже, пенсію за втратою годувальника. Я кажу, якого годувальника? Самогонний апарат поламався. Такі веселі, вони ніколи не падають духом, бо вони в мене самі файні! У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. Мене самі файні вуха, сама файна пика. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. Мене самі довгі ноги, як у Агілєри. Я на них зуваю мешти номер 44. А коли корову даю, вім'я аж димиться. І прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я прошу богиня. Від моїх поцілунків тебе ще ясиня. На усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх покусали у неділю бджоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочитала 5 книжок і за 2 газети. А ну чому ж мене ви, хлопці, заміж не берете? Треба!
Дякую вам. Ви навіть не уявляєте, як ми сумували за вами, за вашими оплесками. Рік пройшов, цілий рік, і концертів не було, і ми сиділи вдома, складали нові пісні. Я за цей рік написала, я вже говорила, цілий альбом. В цей складний час не втрачайте надії. З любов'ю в серці живіть. Будьте мудрими, терплячими. Українці витримували все. Різні війни, навали. Все, що тільки на долю українця не випадало, ми вставали на ноги і далі йшли. Менше слухайте негативні новини, а просто співайте з лісоп'єтним батальйоном. І зараз я хочу сказати, хочу скрипку і цимбали. Варю вівсяночку, роблю зарядочку, щоб здоров'ячко було в порядочку. Малюю губоньки, тягаю блузочку, баби голубоньки, включайте музичку. Хочу скрипку і цимбали, ай на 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 на, бо новини вже не стали, ай на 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 на. Нові вже самі танцюють, ай на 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 на, і сусіди нехай чують, ай на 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 на. А під барханчиком розквітли квітоньки, судіть мене, мої сусідоньки. Я не стидаюся, я не лякаюся, спочатку погрішу, потім покаюся. Хочу скрипку і цимбали, ай на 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 на, бо новими вже дістали, ай на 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 на. Нові вже самі танцюють, ай на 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 на, і сусіди нехай чують, ай на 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 на. Коза замекала, свиня захрюкала, прийшла кума моя, вікно постукала. Прийшли подруженьки, не забарилися, ох, ми давно вже так не веселилися. Хочу скрипку і цимбали, ай на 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 на, бо новини вже дістали, ай на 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 на. Нові вже самі танцюють, ай на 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 на, і сусіди нехай чують, ай на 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 на. Браво, браво, браво! Я ще раз дякую дитячому танцювальному колективу «Мрія». Я дякую керівникові, дякую Наталі Гаврилюк. Я дякую моїм землякам, таким несміливим, які перший раз на такій великій сцені. Дякую ансамблю «Едельвейс» і його керівникові Оксані Михайлівні Ратушняк. Я дякую організаторам. Хочу запросити на сцену. Садиба Мюзик організувала цей концерт. Засновник Садиби Мюзик Рябчун Віталій Миколаєвич і
директор концертної агенції Коваленко Ірина Миколаївна. Я запрошую їх на сцену. Я дякую Червоній ікрі спецпосол. І вони доклалися, щоб цей концерт сьогодні відбувся. Боже, я не знаю, кому я ще не подякувала. Ірина Миколаївна, ви краще знаєте, хто допоміг, щоб цей концерт відбувся. Добрий вечір, дорогі друзі. Доброго вечора. Мені надзвичайно приємно сказати, що сьогодні 177-й концерт, який організувала Садиба Мюзик разом із лісопітним батальйоном. Давайте поаплодуємо нам за те, що ми є разом і ще будемо багато років. Ви знаєте, надзвичайно приємно працювати саме з цим колективом. Наталія Іванівна, я 177-й концерт ваш дивлюсь, і ви мені не набридли. Я вас люблю і люблю вас від імені всього нашого колектива. З вами працювати, з вашим колективом одне задоволення. Дякую вам. Дорогі друзі, а ще я хочу, користуючись нагодою, подякувати адміністрації цього прекрасного закладу. Якби ви знали, яка кількість людей виконує свої професійно, надзвичайно позитивно обов'язки оцієї великої такої затишної зали і взагалі всього Палацу культури. Давайте подякуємо адміністрації колективу Жовтневого палацу і побажаємо їм витримки в цей нелегкий час. А ще я хочу подякувати, звичайно, нашому постійному партнеру спецпосол, а також нашому медіа-партнеру Радіо П'ятниця, на якому Радіо Шансон. Радіо Шансон, Радіо Перець і наш постійний партнер це Радіо П'ятниця. Баби! Праворуч! Поїхали! Підходимо ближче. Нехай вас побачать. Багаті, веселі і закохані в життя, закохані в свою роботу, закохані один в одного. Нехай вам в цьому житті щастить!